Георгію, вітаю з перемогою. Втомився чи все ж таки легко дався сьогоднішній матч? Дякую. Та ні, в нас матчі легко не бувають. Тим більше у чемпіонаті України всі команди б'ються, налаштовуються на нас дуже серйозно. І дуже складно грати проти таких команд, які і самі не грають, і нам не дають, які закриваються, і треба всю гру скривати оборону. Дуже складно з такими командами грати, і ще не одна гра нам не давалася легко. Такі перемоги, вони приносять радість, чи все ж таки вже наразі воно відчувається як буденність? Та ні, якої немає. У нас кожна гра, і нам повинно, якщо ми хочемо стати чемпіонами, то нам повинно, ми повинні вигравати кожен матч. І неважливо, то ми граємо проти Динамо, чи Дніпра, чи Вереса, за кожну гру дають 3 очки. Тому ми на всіх налаштовуємося, і ми голодні до перемоги. Саме ти сьогодні заробив пенальті. Що було в тому епізоді? Опиши загалом цей момент. Та, якщо чесно, я погано пам'ятаю. Наступив на ногу і пенальті поставив. А як обирали, хто саме буде бити пенальті? Адже на початку я бачила, що на той позиції стояв і Ласіна Трауре, і Михайло Мудрик. Ну, в нас багато хто може виконати пенальті. Взяв Міха м'яч і пробив. Найголовніше, що м'яч у сітці. А чи відчувається вже наразі зараз трішки полегшеність, оскільки матчів Ліги Чемпіонів вже зараз немає, а перше коло УПЛ йде до кінця? Я не можу сказати, що є полегшеність, бо ми вже 3-й місяць знаходимось в готелі, живемо без родини і вже виснажилися психологічно і фізично, я думаю, теж. І зараз на кожен 4-й день гра. І нам потрібно вигравати всі матчі, якщо ми хочемо бути чемпіонами і виходити на перше місце. Тому треба дотерпіти, залишилось 2 неділі, і налаштуватися, і викластись на 100%. Нещодавно ми дізналися нашого майбутнього суперника в Лізі Європи. Які взагалі у тебе були враження від жеребкування, та що ти можеш вже зараз сказати про таку команду, як Рен? Якщо чесно, я нічого не можу сказати про Рен, тому що у мене зараз думки тільки про Зорю.